Ми фактично ОСББ досить молоде, створені ми в кінці 2015 року. Була мета не просто створити, аби створити, а вже була мета якраз більше взятися за управління будинком так більш вагоміше і зробити, знали, що вже буде подорожчання енергоносіїв на цей зимовий період. І виходить, що перша задача була поставити тепловий пункт. Ці експерти побачили, що в нас є протяги значні, що це втрата тепла. Показали нам на місця, де ми значно втрачаємо, рекомендували замінити вікна і утеплитися. Кредит у нас вийшов дійсно немаленький, 3,5 мільйона. Міська рада виконує свої зобов'язання, так як і обіцяла, відшкодовує нам відсотки по кредиту. Тобто для нас він якби безвідсотковий. Так само Держенергоефективності нам відшкодувало 1 320 000 на матеріали. Виходить, що в нас з 3,5 на 2 200 кредит зменшився. Це наше серце нашого теплового пункту. Комп'ютер, який все обраховує. Це тепловий лічильник. Там на вулиці виходить датчик температури на вулиці. В залежності від температури, яка є на вулиці, регулюється температура зворотнього носія. При показнику плановому луч тепло, яке нам технічні умови виставляв, 545 кілоджоулів потужності. Ми в саме холодний період використовували 220 кілоджоулів, а в середньому в нас було, ну, мінімальне було 80 з чимось там, а в середньому десь 105, отак виходило в основному, що ми використовували. За рахунок цього, за минулий рік, за 5 місяців опалення, яке в нас було, ми 410 тисяч якби зекономили на теплоносії. Головне, щоб нам було комфортно в цьому домі. Він як приложився, красиво став покращений. Ібо нічого, нормально все. А ви задоволені? Кажуть, що цей будинок рекордсмен в Україні по кредиту 3,5. Так, що таке? Наскільки це для вас обтяжливо? Чи є якісь... обтяжливо, геть. Благодаря цьому кредиту ми змогли і наружний вигляд будинку змінити. І набагато тепліше стало в будинку самому. Якщо брати по фінансах, як ми зараз платимо, практично, що ми платили, то ми платимо. Я вважаю, що кредит потихеньку виплатимо, а будинок не розвалиться.